Контроль за дотриманням вагового і температурного режиму вантажівок на автошляхах Закарпаття посилено. Два габаритно-вагові комплекси наразі працюють у краї. Один з них на дорозі міжнародного значення М-06 санаторій Карпати цілодобово. Також облаштовані майданчики на трасі М-24 Велика Добронь Мукачево Берегово КПП Лужанка, а також на М-09 Мукачево Біберка Рогатин Львів. В цьому році вже контролюючими органами здійснено перевірку понад 3600 транспортних засобів, де було виявлено понад 250 порушень нормативно-допустимих габаритно-вагових параметрів. У середньому за добу, комплекс, який працює цілодобово, в середньому за добу зважується до 100 транспортних засобів. Проєкт ВІН – це система автоматичного зважування транспортних засобів. Запрацює і на закарпатських дорогах. Наразі пристрої вже монтують. Незабаром запустять їх у тестовому режимі. Так, тестовий запуск у селі Павшино на Мукачівщині відбудеться 3 серпня. До кінця року запустять ще два – біля села Соломоново та на трасі М-13 в селі Оноківці на Ужгородщині. З 1 жовтня 2021 року система запрацює наповну, і порушники норм отримуватимуть листи щастя з розмірами штрафів. Також буде створений єдиний центр даних по всій Україні. Із прийняттям нового законодавства, тобто змін до закону про автомобільний транспорт, який був підписаний 1.07 і набуває чинності з 1.10.2021 року, приводиться у відповідність уже і вагові параметри на території України європейським стандартам і відповідно підвищується відповідальність, змінюється нарахування плати за проїзд дорогами, відміняється, встановлюється лише відповідальність у розмірі штрафних санкцій. Це буде у нас 17 тисяч, 34 і 51 тисяча в залежності від процентного перевищення вагових параметрів. Аби зберегти дорожнє полотно від руйнації влітку, співпрацюють представники Укртрансбезпеки та поліції. Створені спільні мобільні групи, що контролюють вантажівки на дорогах краю. Крім того, наразі триває в країні і в Закарпатті, в тому числі, відпрацювання безпечні автошляхи України. Станом на сьогодні здійснено 622 спільно з працівниками патрульної поліції, 622 зважування вантажних транспортних засобів. За порушення проїзду великовагових транспортних засобів автомобільними дорогами винесено працівниками відділу безпеки дорожнього руху 11 постанов про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 132 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Винесено 259 постанов про адміністративні правопорушення. Також 45 нарядів груп реагування патрульної поліції контролюють дороги краю. Додатково для забезпечення безпеки на автошляхах залучено ще 12 патрулів. Ведеться інформаційна робота з громадами. Було перевірено 677 великовагових транспортних засобів, 277 транспортних засобів було направлено в місця відстою. Але є прикрі випадки, 229 водіїв було б все ж таки притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення вказаних обмежень. І в загальному сума накладення адміністративних штрафів склала 77 860 гривень. Нагадаємо, під контролем вантажівки, що порушують такі норми. Фактична маса – понад 24 тонни. Навантаженість на вісь – більше 7 тонн. За температури повітря – вище 28 градусів, адже тоді руйнується дорожнє покриття.